Кількість звернень до пунктів незламності, що у Кропивницькому, зросла. Кропивничанин Віталій прийшов до пункту, аби погрітися. Приходжу почти кожен день, тому що я тут працюю недалеко вантажником. То тут чай кожен день є, погріться є. То взагалі дуже хороші люди, привітні. Протягом тижня у пункт незламності, що на вулиці Вокзальна, приходить майже 200 людей. На даний час збільшилась кількість людей, які відвідують нас в основному, коли вимикають світло. У нас тут, на прилеглій території, до нас звертаються всі люди, яким потрібно зарядити телефони, погрітися. Ми можемо запропонувати їм випити чаю. Так само у нас, ви можете відчути, у нас тут тепло. Ми топимо боржуйки, щоб люди могли тут нагрітися. Сьогодні до пункту незламності завітали маленькі кропивничани. Діти ознайомилися з діяльністю локації та дізналися від рятувальників про те, як поводитися з вибухонебезпечними речовинами. Ми постійно дружимо з пунктом незламності. Ми постійно сюди приходимо з дітками від 5 до 12 років. Наша вікова категорія. Нам тут допомагають професійні. Постійно, кваліфіковано розповідають, надають матеріали. І в нас є свої теж матеріали, які дітки потім розмальовують і читають, проходять різні там лабіринти, квести, комікси. Нині в області діє близько 4,5 сотень пунктів незламності. Вони працюють цілодобово. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.